Ринок танцювальних послуг в Україні інтенсивно розширюється. Сьогодні це не просто навчання задля престижу або задоволення, а й засіб удосконалення фізичної форми. Щоправда, точної статистики кількості танцювальних студій ніхто не веде. Що стосується Києва, то він доволі-таки розвит в плані танцювальної услуги. Если называть крупные танцевальные студии, школы, то их на самом деле очень мало. Их около 10-15 этих школ. Ринок розвивається стихійно, проте вже може похвалитися великою різноманітністю стилів і напрямків. Намагаючись знайти своє місце під сонцем, студії школи починають пропонувати клієнтам нові різновиди танців, які користуються шаленою популярністю. Зараз в Україні, у всякому випадку, наступив такий бум танця. Это, конечно же, благодаря вот всем танцевальным шоу, которые за последние несколько лет вот так вот просто прогремели на всю страну. И люди поняли, что есть еще что-то новое, и новые направления, новые стили, их очень много. Гравці ринку твердять, що пропозиція створює попит, а попит, у свою чергу, формує ринкові тенденції. Окрім нових модних танцювальних напрямків, збільшити потік клієнтів допомагає періодична зміна спеціалізації школи танців. Але проводити її можуть дозволити собі лише вже розкручені студії з ім'ям і потужною базою професіоналів. Сьогодні власники таких закладів кажуть, що в першу чергу прагнуть зробити школи відомими. І роблять це, запрошуючи уславлених хореографів. В першу чергу, це, звісно, потрібно завоювати ім'я. Далі ім'я буде працювати на тебе. Щоб к себе розположити клієнта, щоб він у нас займався і віддавав сумму денег, да, то, естественно, это и есть второстепенным вопросом прибыль. Та найголовнішою проблемою ринку танцювальних послуг є те, що студії танців часто відкривають непрофесіонали. Однак існувати вони можуть не більше року. До того ж, очікуваних прибутків не принесуть. Ірина Кононенко, Ірина Благута, Український бізнес-ресурс.